3 та 4 квітня Миколаїв знову зазнав ворожих авіаударів. Ворог з території тимчасово окупованої Херсонщини гатив по місту касетними снарядами з реактивних систем залпового вогню. Внаслідок обстрілу пошкоджено житлові будинки місцевих жителів, транспортні засоби, об'єкти цивільної інфраструктури. Як повідомив голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім, 15 осіб поранено, серед яких неповнолітня дитина. Одна людина загинула. Якщо казати про вчорашній обстріл, то там 5 об'єктів були, зараз хвилинку, це облздрава, це 5-та міська лікарня, дом дитини, обласна лікарня, лабораторний центр. Вони пошкоджені, але вони відновлюються зараз, бо вікна повилітали і таке інше. Того ж дня ворог наніс ракетні удари по сусідньому Очакову. Рашисти цілили в мирні квартали, будівлі цивільного призначення, а також місцеву інфраструктуру. Дії окупантів призвели до загибелі 7 людей, ще 20 отримали поранення. В ніч з 3 на 4 квітня Миколаїв знову був атакований росіянами. Найбільше вибухів лунало вранці, а також продовжувалося упродовж дня. Знову були вражені житлові будинки та об'єкти соціальної сфери міста. Відомо про одного потерпілого чоловіка. Ракетну атаку містом підтвердив також і мер Миколаєва Олександр Сінкевич. Міський голова опублікував кадри руйнувань гінекологічного відділення однієї з лікарень Миколаєва. На щастя, ні медики, ані пацієнти не постраждали. Радник мера Іван Смиренський повідомив, що внаслідок обстрілів окупантами пошкоджено більше 10 дитячих садків та 5 шкіл у різних районах Миколаєва. Також було завдано ракетного удару по елеватору Бавовнянської виробничої бази. Ніхто не постраждав, проте робота підприємства паралізована. Віталій Кім в ефірі телемарафону «UA разом» зазначив, що останні кілька днів показують, як ворог наносить хаотичні удари по регіону, не маючи зовсім ніякої логіки. За час бойових дій в області постраждали 620 громадян, загинула 161 особа, у тому числі 6 дітей. Наразі ж Миколаїв готується до ймовірних посилень атак з боку Російської Федерації. Миколаїв завжди готовий, виходячи з тих засобів, які в нас є. А що я роблю, сказати не можу, але ми готуємося і ми знаємо, що там вони формують сили, і це їх буде рішення, в яку сторону йти. Але ми готуємося до всіх сценаріїв, тому це для них буде сюрприз, якщо вони сюди полізуть. Також він додав, що пошуково-рятувальна операція завалів будівлі Миколаївської ОДА завершена. Відомо про 36 жертв трагедії. Олександр Матюшенко, Олександр Коваленко для МСН.